компанія «Хмельницькобленерго» – один зі стратегічних об'єктів не лише Подільського регіону, а й загалом всієї нашої держави. Адже всі лінії та об'єкти, які вона обслуговує, входять до єдиної енергосистеми. Тому від професіоналізму тих, хто тут працює, без перебільшення залежить енергетична безпека України. Отож, весь персонал «Хмельницькобленерго» потребує постійного професійного вдосконалення. Розуміючи таку необхідність, ще колишня держава створила при таких об'єктах навчально-курсові комбінати. Навчально-курсовий комбінат був створений у 1971 році згідно наказу Міністерства енергетики та електрифікації України. Основними завданнями навчально-курсового комбінату є навчання робітників на початковому рівні, перепідготовка навчання робітників здобуття іншої професії, підвищення кваліфікації робітників, перепідготовка, підготовка посадових осіб з охорони праці, методична допомога структурним підрозділам з питань теоретичного та практичного навчання на виробництві. Всі навчальні курси розроблені так, аби дати працівникам максимум теорії та практичних навичок з тієї чи іншої спеціальності. Під час занять ми стараємося дати працівникам ті знання, які їм знадобляться в роботі. Проводимо заняття черговим по станції і іншим працівникам на курсах підвищення кваліфікації. Я проводжу заняття на тему «Оперативна робота», в яку входить оперативні перемикання, ліквідація аварій. Провожу тут заняття молодим хлопцям і бувалим вже. Техніка міняється, появляється все нове і нове. От розказуємо про розрядники, але зараз вже появляються там ОПНи, а вони зовсім по-другому, їх треба там іспитувати. Наша робота в чому заключається? Щоб чоловік, коли приїхав на підстанцію, щоб він міг оприділити, якщо там якась аварія, взяти прибор, оприділити, що згоріло, а не включати його без всяких іспитань. До навчання залучається весь персонал компанії – від найнижчої ланки до найвищої. Отож, навіть спеціалісти дуже високої кваліфікації періодично сідають за парти і стають учнями. В «Обленерго» немає такого фаху, який би не вдосконалювали тут, у комбінаті. Навчання відбувається згідно ліцензії з професії. Це таке, як електромонтер з експлуатації розподільчих мереж, електромонтер з обслуговування підстанцій, електромонтер з експлуатації електролічильників, електромонтер оперативно-виїзної бригади, контролер енергонагляду, машиніст автовишки та автогідропідіймача та стропельник. Навчання проходиться в кабінетах теоретичного навчання. Це охорони праці, матеріалознавства, спецтехнології і кабінету технічно-кресної електротехніки. Виробниче навчання проходить в майстернях та на тренувальному полігоні. Неабияку увагу в компанії приділяють заняттям з пожежної безпеки, адже вся енергетична галузь та електроенергетика, зокрема, потенційно небезпечна сфера людської діяльності. Тож від знання, що і як робити, від уміння вчасно зреагувати на нештатну ситуацію та застосувати всі набуті навички залежить дуже багато. Це не лише збереження матеріальних цінностей, а нерідко й порятунок людського життя. Навчання працівників з питань пожежної безпеки у відповідності до статті 20 Кодексу цивільного захисту України є одним з основних завдань у сфері цивільного захисту. Такі навчання постійно проводяться працівниками Служби з питань цивільного захисту, пожежної безпеки та екології на базі навчально-курсового комбінату. Для теоретичної частини навчання навчально-курсовий комбінат забезпечений усією необхідною наглядово-наочною документацією, а також зразками первинних засобів пожежогасіння. Для практичної частини навчальний полігон, також навчально-курсового комбінату, забезпечений також усім необхідним інструментом та обладнанням. Взагалі, дані навчання є важливим невід'ємним профілактичним процесом, метою якого є підвищення загальнопожежно-технічних знань працівників товариства, більш глибоке ознайомлення з протипожежними заходами та діями у разі виникнення пожежі, а також напрацювання навичок використання наявних засобів пожежогасіння. Працівники компанії мають бути готові до будь-якої ситуації. Тому на навчанні вони шліфують не тільки професійні навички, а й відпрацьовують методи надання першої медичної допомоги. Ми вже колись розповідали про багатостраждальні манекени, на яких навчилось робити штучне дихання, непрямий масаж серця та інші реанімаційні процедури не одне покоління енергетиків. Основними моїми завданнями є донести або навчити наших слухачів, студентів допомоги медичної в різних життєвих ситуаціях.
з електронебезпекою, які можуть бути травми, які можуть бути, якого характеру і ступеню, які опіки можуть бути. Усі здобуті знання на теоретичних навчаннях ми обов'язково закріплюємо на практичних навичках, які є в нас в нашому учкомбінаті, це наші манекени. Лише за минулий рік у навчально-курсовому комбінаті відвідували заняття 957 чоловік. Цьогоріч керівництво планує перевищити цю цифру принаймні на 20%. Звісно ж, у кожної професії та посади своя специфіка, свої заняття та свої викладачі. Навчання проводять викладачі з великим стажем роботи. Це директора дирекцій ПАТ «Хмельницобленерго», начальники служб, заступники начальників, провідні інженера, які раз в 5 років проходять психолого-педагогічну підготовку в медичному центрі профтехосвіти. На момент нашого візиту в НКК саме розпочали черговий цикл занять дві групи – електромонтери з експлуатації розподільчих мереж та електромонтери з обслуговування підстанцій. 21 день вони будуть проходити навчання, після чого вони будуть направлені в свій структурний підрозділ проходження виробничої практики. Після успішного проходження виробничої практики вони здають кваліфікаційний іспит і тоді їм видають посвідчення встановленого зразка. Під час навчання всі слухачі курсів проживають компактно. На території лікувально-оздоровчого комплексу компанії «Яблуневий сад». Тут створені всі умови для того, щоб зберегти і поправити здоров'я. До послуг курсантів і великий спектр медичних процедур і смачна та здорова кухня. Перші страви – салати, м'ясні страви, рибні страви, гарніри, макарони, пельмені, вареники. Ну все, що можна тільки готуємо вдома, так само ми працюємо і готуємо все тут. Намагаємося зі своїм колективом маленьким, зі своїми кухарями, офіціантами, помічниками кухаря задовольнити всі наші потреби і потреби наших клієнтів, відпочиваючих. Готуємо домашні страви, щоб люди відчували себе як вдома. Більше намагаємося збалансовувати харчування, щоб було здорове харчування, не було шкідливості. Навіть на кухні ми випікаємо свою випічку, булочки, кренделя, хліб, чорний-білий, батони. Все це власного виробництва. Що стосується лікування та оздоровлення, то такий набір фізіотерапевтичних приладів і процедурних кабінетів знайдеться не в кожній поліклініці. Перелік у нас великий. Вони будуть отримувати і масаж, і ванни лікувальні, оздоровлюючі. І в нас є гарний новий душ Шарко, в якому також в складі є ще циркулярний душ, висхідний, дощовий. Це теж дуже гарна процедура для профілактики і остеохондрозів, і артрозів, так як це йдуть хвороби, які пов'язані із професійною діяльністю енергетиків. Також є фіз-процедури – це дарсонвалізація, флюкторизація, магнітотерапія, магнітолазерна терапія, ультразвукова терапія. Ультразвукова терапія ще передбачає застосовування медичних препаратів, які ми закуповуємо в Полтаві. Це такі природні мінерали, які насичують організм магнієм, кальцієм, селеном. Препарати, які впливають на покращення життєдіяльності, покращення кровообігу, розумової діяльності, навіть такі, які зменшують стресові ситуації, покращують сон. Це все зв'язано також з підвищенням працездатності наших працівників. Очевидно, залюблена в свою справу головна лікарка Яблуневого саду може довго розповідати про всі переваги їхнього закладу. Тут справді є на що подивитися і є що перепробувати на власному організмі. Навіть якщо ви вважаєте себе цілком здоровим, адже профілактика ще ніколи нікому не завадила. Та й зрештою, як кажуть медики, абсолютно здорових людей немає, є недообстежені. Також є інгалятори. У нас є 2 інгалятори, які один працює в режимі небулайзерної терапії, тобто під компресором лікарська речовина потрапляє в найдрібніші розгалуження легень, і це покращує
ну, стан самопочуття людей. Також в нашій практиці застосовується використання таких препаратів, як грязі. Це теж корисні процедури, вони насичують організм мікроелементами, зменшують запальні процеси, зменшують біль, покращують самопочуття. Грязі ми беремо з озера Сиваш. Що характерно, навіть за нинішніх дуже непростих фінансових часів компанія «Хмельницькобленерго» та її керівництво незмінно дбають про оновлення медичної бази свого профілакторію. Сюди купують нове обладнання і впроваджують тут нові лікувальні технології. Завдячуючи керівництву компанії, ми плануємо в перспективі створити соляну кімнату, зробити підводний душ-масаж. Всі наші процедури спрямовані на покращення працездатності людей, щоб вони не хворіли, зменшити перебування їх на лікарняних листках, збільшити імунітет. І всіх запрошуємо до нас в оздоровчий комплекс. В Яблуневому саду стілюють не тільки медики, а навіть повітря, вільне від шкідливих вихлопів та напоєне пахощами свіжої землі. А ще незаймана тиша, яку може потривожити лише бубоніння курсантів, що ретельно повторюють вивчене. Ви купили товар і за нього розрахувалися. Інакше вам його просто не дадуть. Електроенергія також товар, і за неї треба вчасно розраховуватися. Інакше вам можуть її просто відключити. Електроенергія – один з найнеобхідніших товарів. Не позбавляйте себе цього. Якщо ви живете в селі і споживаєте до 150 кВт на місяць, то маєте платити за тарифом 71,4 копійки за кВт-годину. Якщо ви споживаєте електроенергію в межах від 150 до 600 кВт-годин, то по 129 копійок за кВт-годину. За спожиту електроенергію понад 600 кВт-годин на місяць потрібно платити за тарифом 163,8 копійки за кВт-годину. Для міського населення тарифи становлять при споживанні до 100 кВт-годин на місяць 71,4 копійки за кВт-годину. При споживанні від 100 до 600 кВт-годин на місяць – 129 копійок за кВт-годину. Якщо ж ви споживаєте електроенергію понад 600 кВт-годин на місяць, то повинні платити за тарифом 163,8 копійки за кВт-годину. Шановні подоляни, споживачі електроенергії! Напружена ситуація із забезпеченням вітчизняних електростанцій газом та вугіллям, на жаль, продовжує загрожувати стабільності об'єднаної енергосистеми України та може призвести до вимушеного застосування графіків аварійних відключень. Тому просимо вас використовувати електричну енергію для підігріву води, пральних машин, інших побутових потреб у нічний час з 23 до 7 години і обмежити її споживання в періоди пікових навантажень з 8 до 10 години та з 18 до 21 години. ПАТ «Хмельницькобленерго» звертає вашу увагу і на можливість суттєвої економії ваших коштів за умови переходу на багатозонні тарифи електричної енергії. Встановивши багатозонний лічильник, ви платите за електроенергію, спожиту вночі, на 50% менше у разі двозонного обліку та на 60% менше у разі тризонного обліку. При розрахунках за зонним лічильником до вашого діючого тарифу застосовуються коефіцієнти. Таким чином ви сплачуватимете за різними тарифами, які залежать від часу доби, коли ви використовували електроенергію. Цю інформацію зонний лічильник фіксує завдяки вбудованому годиннику. Детальніше про тарифи на електроенергію, диференційовані за періодами часу, ви можете дізнатися на офіційному сайті ПАТ «Хмельницькобленерго» в розділі «Тарифи» або за телефоном контакт-центру. Пам'ятайте, ефективне та ощадне споживання електроенергії не лише допоможе утвердженню енергетичної незалежності України, але й зменшить ваші особисті витрати на забезпечення комфортних умов життя.